Мовчання – теж убивство. Акцію під таким гаслом напередодні влаштували під стінами Шевченківського райсуду Києва рідні та близькі Сергія Олійника. Ветерана АТО та голову спілки мігрантів України вбили у столиці біля Золотих Воріт 22 червня 2017 року. Підозрюваний Анатолій Чевиков уже 20 місяців у СІЗО, але вирок суд чомусь досі не може ухвалити. Біля будівлі суду десятки людей. В декого у руках плакати, на очах пов'язки. На землі тіло чоловіка, а поряд скривавлений ніж. Так рідні й близькі вбитого ветерана Сергія Олійника хочуть нагадати всім про жорстоку загибель у мирний час, за яку досі ніхто не покараний. Батько Ярослава – це ветеран АТО, і в самому центрі Києва 20 місяців тому його вбили. Люди мають знати, що відбувається в мирному Києві, коли у нас іде війна. Сергій Олексійович, працюючи головою Всеукраїнської профспілки, пішов в зону АТО добровольцем. Він там більше року був, і він навіть не отримав ні одної царапини, хоча він служив і воював в Мар'їнці, був в розвідгрупі. За 20 місяців розгляду справи майже стільки ж судових засідань. Результат завжди один – їх переносять. Підозрюваному Анатолію Чевікову продовжують термін у СІЗО. Щоразу на 2 місяці. Друзі родини вбитого ветерана переконані, процес затягують умисно. За останній рік у 2 адвокатів двічі помирали родичі перед судом. Ну, я розумію, що всяке буває в житті, але це, мені вважається, що це дуже таке найменш ймовірно, коли вдвох одразу протягом року помирають родичі. Рідні вбитого ветерана Сергія Олійника перестали вірити у справедливість, коли не чує суд, лишається привернути увагу громадськості. Кожен з нас може оказатися на місці мого папи. От в мирному Києві, серед білого дня, да, убили мого отця, ветерана АТО, і пройшло 20 місяців, а убийця до сих пор не наказан. І який резонанс, да? І все одно діло продовжується 20-й місяць. Минулого разу рішенням суду термін отримання Чевікова у СІЗО продовжили до 10 березня. Захист підсудного мав представити суду своїх свідків. Але й цього разу засідання перенесли на 5 лютого. Анастасія Старовой, Сергій Рьомінко, новини, телеканал «Інтер».